трасою міжнародного значення М-12 щодня рухається десятки тисяч автомобілів, вантажівок та автобусів. Більшість з них проходить саме через Бережани. Проте дорога тут у суцільних вибоїнах. Чому після сотень звернень мешканців міста її досі не відремонтували? І чому немає обіцяної об'їзної? 31 січня жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Люди вимагали відремонтувати дорожнє покриття. Вони кажуть, дорога у жахливому стані. Капітального ремонту не робили ще від радянських часів. Замість якісного покриття у деяких місцях досі бруківка, яка з кожним роком все глибше провалюється під землю. Також страждають дороги від багатотонних вантажних автомобілів, які чи не щодня їдуть вузькою дорогою і спричиняють затори. У нас дороги нема, у нас одні напрямки. Ну, яка ж то дорога? Міжнародного значення. Не пройти, не проїхати. Роками тянеться, вони ж чуть-чуть підлатають, вони асфальт кидають на шашку. Ну, яка ж то основа шашка для асфальту? Бруківка повністю, всі комунікації, все повністю, навіть якщо і ремонтується, то воно зразу виходить з ладу через те, що йдуть перегрузи. Місцеві активісти показують документи і кажуть, міському голові надсилали лист зі служби автомобільних доріг про зобов'язання виділити 2 900 000 гривень на проведення нових інженерних комунікацій. За словами людей, голова Бережан жодних робіт не проводив, хоча гроші були на балансі. Музичка заявив, що він не володіє про наявність такого листа і його зміст, але разом з тим сказав і підтвердив, що є 2,9 мільйонів. Були ці кошти наявні в міській раді і були поставлені на депозит. Але роботи своєї міська рада не виконала. Ми намагалися отримати пояснення від міського голови Бережан, проте під час нашого візиту у місто Володимир Музичка телефоном сказав, що наразі перебуває у лікарні і попросив зв'язатися з ним пізніше. Після численних спроб нам вдалося з ним зв'язатися і отримати коментар. Є комунікації, всі прокладені 100 років назад, які тепер працюють, їх не треба міняти. А є такі, які треба поміняти, звісно. Зараз ми в процесі того, щоб замінити їх. Дорога М-12, дорога державного значення. Власник тої дороги є служба автомобільних доріг, яка упродовж вже певно років з 15 не вкладає взагалі ні копійки ту дорогу. Якщо ми зараз міняємо комунікації, вони нас служать рік-півтора, служба автомобільних доріг просто шукає причину, щоб не ремонтувати цю дорогу. Тому що їм, звісно, легше покласти асфальт між селами чи між містами, де нічого не заважає. Тут треба трошки попрацювати. А їм це не хочеться робити. Вони би могли і бруківку перекласти, не треба там капітальний ремонт робити. Міська рада погоджується на співфінансування, бере на себе всі видатки по ремонту комунікацій, визнає службу автомобільних доріг підрядником в тих роботах. Проте вони далі крутять носом і видумують свіжі причини. У службі автомобільних доріг у Тернопільській області кажуть, дорогу готові зробити лише після проведення капітального ремонту інженерних комунікацій. Ми від себе, як дорожня організація, дали зобов'язання щодо капітального ремонту покриття по місті Бережани автомобільної дороги після проведення капітального ремонту комунікацій. Наша позиція, яка, якщо не буде проведений капітальний ремонт комунікацій, ми зробимо капітальний ремонт дорожнього полотна, буде та сама ситуація. Знову, не дай Бог, якась аварія, будуть розривати державну автомобільну дорогу і будуть люди мати ще іншу ситуацію, чи мають зараз. Хочу звернутися в тому числі до міського голови Бережан. Комунікації можна робити вже, тобто не втрачати час, прийде сезон, якщо будуть зроблені капітальний ремонт комунікацій, тоді ми зможемо зробити людям нормальну, хорошу дорогу. Проблему з міжнародною трасою М-12 намагалися вирішити ще 10 років тому, зробивши проект об'їзної дороги. У 2008 році виготовили першу чергу проектно-кошторисної документації. Переможець тендеру виконав частину робіт, однак з 2009 року кошти на обхід Бережан не виділяли. На офіційному сайті Державного агентства автомобільних доріг України повідомили, що цього року планують продовжити будівництво другої черги обходу Бережан. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Вісті ТТБ.